Серед рідкісних імен Стефанія та Лев серед популярних Анастасія та Максим. За перше півріччя 2019 року на прилученні органами державної реєстрації актів цивільного стану було зареєстровано 241 немовля. До вибору імені для свого малюка деякі батьки підходять із фантазією, надаючи перевагу іменам, що є нетиповими для нашої місцевості. Трапляються і досить рідкісні імена, але як дівчаток, так і хлопчиків. Але вони ж знову ж таки красиві і неповторні це Каміла, Руфіна, Стефанія. Для хлопчиків це тихон, Тейм. Лев. Щодо імен, які користуються найбільшою популярністю, то вони є більш традиційними. Найпопулярніші імена були такі знову ж таки Софія і Анастасія. Ці імена вже незмінні протягом декількох років. Також досить часто називали такими іменами, як Марія, Анна, хлопчиків досить часто називають іменами Марк, Назар, Єгор, Максим. За статистикою новонароджених у першому півріччі на світ з'явилося 123 дівчинки та 118 хлопчиків. Варто зазначити, і те, що серед новоспечених матусь наймолодші, 16, а найстарші 40 років.